Цьогоріч, 19 квітня, хлопцеві з пронизливим поглядом та щирою усмішкою Вані Лєснікову мало б виповнитися 30 років. Він, можливо, вже мав власну родину, вродливу дружину і діточок. Та його відважне серце назавжди зупинилося у 2014 році. В лікарні імені Мечнікова, куди він потрапив прямісінько з лінії фронту, де під час мінометного обстрілу отримав важкі поранення у живіт. Тоді його проводжали всім містом. Серце кожного переповнював смуток. Важкий тягар втрати справжнього героя. Молодого, відчайдушного, самовідданого. У віці 23 роки він пішов в небуття, назавжди залишившись молодим. Посмертно нагороджений орденом за мужність, нагрудним знаком за оборону Донецького аеропорту, красень десантник поринув у вічний спокій, піднісшись в небеса. День свого 30-річчя він дивився на нас тепер вже холодним поглядом з кам'яної меморіальної дошки, що висить на стіні його рідної першої школи, і мовчки ніби промовляв: «Я з вами, я тут, я не загинув». Недарма ж кажуть, що людина жива, доки жива пам'ять про неї. То може й дійсно так, у кожному з нас, хто пам'ятає, хто не забув про подвиг юнака, живе він, молодий, відважний герой Іван Лєсніков.